За останні 10 років в Україні, зокрема і на Чернігівщині, катастрофічно зросла кількість жінок, хворих на рак молочної залози. Причин кілька – екологія, спосіб життя, харчування, радіація. Зважаючи на цю надважливу проблему, народний депутат України Валерій Давиденко започаткував програму «Здоров'я жителів Чернігівщини». У рамках цієї програми у Бахмачі стартував проєкт «Мамолог». Жінок району приїхав обстежувати відомий український лікар. Уровень заболеваемости раком молочной железы среди женского населения занимает первое место и составляет в структуре онкологических заболеваний у женщин приблизительно 20%. Кроме того, если 10 лет назад годовой прирост заболевания рака молочной железы у женщин составлял 1%, то на сегодняшний день годовой прирост составляет уже 3%. То есть в 3 раза быстрее за последние 10 лет растет уровень заболеваемости рака молочной железы у женского населения. Ввиду того, что уровень заболеваемости рака молочной железы у нас в Украине, и особенно, как мы говорили, в северо-центральных районах, а это Киевская, Черниговская ваша область, Житомирская, Сумская, неуклонно растет, то, конечно, инициатива народного депутата Украины Давиденко Валерия Николаевича, я не побоюсь сказать, это богоугодное дело. Місцеві лікарі також б'ють на сполох. Мамологічні проблеми зараз дуже актуальні. Мамологія – це актуальна проблема і як найактуальніше – це Чернігівщина, тому що тут після Чорнобильської катастрофи великий ризик захворювання онкологічними захворюваннями. Ми задоволені всякою допомогою в обстеженні, в апаратурі. Ми дякуємо Валерію Давиденку за допомогу і в даному випадку. Це наближення медицини до населення району, до сільського населення. Ще один беззаперечний плюс цієї ініціативи у тому, що люди мають змогу пройти обстеження у своєму районі, не витрачаючи грошей, часу та нервів на поїздки до столиці чи обласного центру. Проаналізувавши і статистичні дані, і звернення громадян, які надходять в громадські приймальні Давиденка, прийнято було рішення, що на сьогоднішній день актуальним це є питання. На жаль, зараз не можуть наші, скажімо так, чернігівці їздити в обласний центр і проходити обстеження. Скажімо так, саме обстеження також є проблемним, тому що дуже мало інформації про цю хворобу. Тому Валерій Давиденко прийняв рішення розробити і впровадити таку програму. І на сьогоднішній день це дійсно вже друге місто, де проводить прийом дуже відомий лікар в Україні. Вже було в Ічні, Бахмач і ще на черзі 5 районів. Да, задоволена, спасибо. Ми Давиденку Валерію, ми дуже вдячні йому, тому що ми з села. Кожен день ми не будемо їздити. І дуже задоволені. І дякуємо. І дякуємо і цим людям, що приїхали. І головне ж безплатно. Безплатно вже. А життя таке, що... Я пенсіонерка, пенсія невелика, хоч все життя й пропрацювала. А так, що безкоштовно. Що спасіба велике, і щоб побільше до нас приїжджали, не тільки по такому, а й по других отраслях. Ніде он, так платимо 150. Це перший раз ми прийшли, що ми нічого не платимо. Да. Такі обстеження унікальні. Не кожна країна може дозволити собі подібні програми. Скринінгові програми можуть собі дозволити тільки високоразвиті країни Северної Америки і Западної Центральної Європи, які ми поки не можемо на рівні України применяти. Це стало можливо на рівні скринінгових програм Чернігівської області, а іменно програма «Здоров'я жінок Чернігівщини». І в рамках програми «Здоров'я жителів Чернігівщини» також активно реалізується проєкт «Дитячий ортопед».